Обласні фінальні змагання з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед команд юнаків 2008 року народження відбулися на стадіоні «Локомотив». За право представляти Сумщину на всеукраїнських змаганнях боролися три команди. Вони представляли міста Конотоп, Глухів та селище міського типу Велика Писарівка. Ці команди зіграли між собою в одне коло. У першій грі господарі зіграли з командою Великої Писарівки. Вражаюча перевага вихованців Сергія Онищенка втілилася у 6 забитих м'ячів. До того ж склалося враження, що наші земляки економлять сили на матч з глухівчанами. А ось команда Глухова у другій грі переграла колектив Великої Писарівки з рахунком 4-1. Крім переможців, усі підстави радіти такому рахунку мали наші футболісти. Адже перед вирішальною грою вони мали вдвічі кращу різницю забитих і пропущених м'ячів – плюс 6 проти плюс 3. Отже, нічия в останній грі робила переможцям конотопську команду. Приємно відзначити, що наші футболісти не стали займатися розрахунками, а з перших секунд гри заявили про свої претензії на перемогу. Ще до свистка на перерву воротарю глухівчан двічі довелося здійснювати неприємну процедуру діставання м'яча з власних воріт. У другому таймі гра дещо вирівнялась, часом навіть деякою перевагою володіли гості. Проте про зміну рахунку навіть мова не йшла. Максимум, на що спромоглися глухівчани, це кілька разів потривожити нашого голкіпера. Проте на останньому рубежі воротар грав без помилок. І рахунок 2-0 зберігся до фінального свистка. Отже, перемогу в турнірі здобули господарі. Крім цього, вони здобули путівку на зональні змагання всеукраїнського турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч». Далі за традицією пряма мова. Пам'яті залишився мій гол зі штрафного. Удар. Чудово. А крім того? Крім того, мені сподобалось те, що ми виграли і пройшли далі. І що ви плануєте далі? Ми плануємо перемогти на Україні. Ми перемогли у Глухова 1-0, а у іншої команди 6-0 і пройшли далі. Ви когось із своїх товаришів виділиш по команді? Виділив Саню Дівченка і Віталіка. У мене залишилось враження дуже добрі, тому що ми молодці, тому що виграли, та в нас молодець тренер, що допоміг нам пройти далі. А як ти думаєш, завдяки чому вам вдалося перемогти? Що вам допомогло? Настрій команди. Враження, конечно, сумасшедшее, потому что мы, как всегда, среди лидеров и надеемся на дальнейшие победы, потому что мы это всеукраинский турнир, и мы свое уже слово сказали, то есть очередные дальше будут сложнее, это уже как бы нам тоже по плечу. Вообще, горжусь своей школой, горжусь своими тренерами, потому что считают их моими родными, близкими, наша школа лучше всех. У нас кожного турніру залишається в пам'яті, що в нас не тільки діти виступають як команда, а й дуже дружній колектив батьків. І завжди навіть на всіх фотокартках спереду стоять діти, а ззаду в них надійний тил – батьки. Майже один, двоє, всіми сім'ями їздимо разом з дітьми. І нам би хотілося, щоб діти якомога довше залишалися командою. І щоб ми батьки завжди їх підтримували у кожному турнірі, в кожному житті і в їх досягненнях. Найкращі враження. І ще хочу сказати, що враження найкращі, тому що в нас добре організовані всі турніри. Завжди з музичною підтримкою, завжди весело. Це завдячуємо цьому керівництву спортивної школи, нашій Тамарі Михайлівні. Да. До речі, вона теж ховається, ми хочемо їй ближче. Да, там. Так, спасибі Тамарі Михайлівні, що вона змогла організувати хороший турнір. І дітям, батькам дуже сподобалося, так що молодці. Це заслуга спільна. Це наші діти, наші батьки, наші тренери, наше керівництво. Тобто одна єдина команда, весь дружній колектив. В цьому завжди успіх. Діткам дальніших побід в цьому турнірі кожного м'яча і дальнішого їх процвітання по лінії футболу. І ми запрошуємо на нагородження футболістів команди міста Глухів, які посіли друге командне місце. Будь ласка, капітан команди. Поздравляємо. Беруть фотографію. Держать, молодці. Молодці. Бачите, второе, третє місце за день. Так, медалі, давайте. Так. Суддівської колегії визначені були кращі гравці в номінаціях, кращий захисник –
турніру. Це гравець глуховської команди Кельбас Яромир. Будь ласка, ваші оплески кращому захиснику турніру фінальних обласних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Кращий нападник – це гравець Конотопської команди Вдовіченко Олександр. І кращий гравець обласних фінальних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед команд юнаків 2008 року народження – це Гайван Віталій. І ми запрошуємо команду міста Конотоп отримати кубок, медалі і путівку до подальших зональних всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». Будь ласка, капітан команди. Регіональний турнір з футболу «Конотопська весна 2019» серед юнаків 2005 року народження відбувся на стадіоні «Локомотив». Участь у ньому взяли 6 команд Сумської, Чернігівської та Київської областей. Вони зіграли між собою в одне коло. Команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміяшвілі блискуче виступила на турнірі. Вихованці Олега Саваченка у 5 зустрічах здобули 3 перемоги та 2 гри звели в нічию. Наші земляки переграли ДЮСШ «Прилуки» та ДЮСШ «Бахмач» з однаковим рахунком 2-0, а столичну зміну «Оболонь» перемогли з рахунком 1-0. Зустрічі з Київським Олімпом та ДЮСШ «Глухів» не виявили переможця. Вони закінчилися з рахунком відповідно 2-2 та 1-0. 11 очок принесли конотопській команді перше місце. Друге посіла команда «Бахмача», на третьому місці – «Глухівчани». Далі за традицією пряма мова. Ми завоювали перше місце. Ну як вам це вдалося? Суперники нормально. Іноді наглядно. Ми все одно завоювали перше місце. А як ти думаєш, за рахунок чого вам вдалося перемогти? То, що ми дуже сильно трудились, старались. Всю зиму ходили на тренування і там все остальне. Було дуже багато грубих стичок на полі, було дуже багато гарних команд сильних, але ми все одно сильніші. Хто з суперників найбільше запам'ятався? Олімп. Чому? Ну, Олімп. Хороша команда дуже. Ну і ви все-таки їх перемогли? Так. Чому? Ми все грали в нічию. Ну ні, високі, а ми не змогли з ними. Ну, після останньої гри залишились дуже погані емоції, тому що команда була дуже жорстка, била багато по ногам, не давали моменти реалізовувати. Так, в общем, турнір дуже подобався. А чим подобався? Що запомнилось? Із позитива, крім грубості? Ну, те, що команди всі сильні, всі рівні, ми з ними боролись, пытались битися. У нас це вийшло. Починаємо нагородження в номінаціях «Кращий гравець у команді». Отож, у команді дитячо-юнацької спортивної школи міста Прилуки кращий гравець Соколовський Максим. У команді Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміяшвілі кращий гравець Артюх Микита. У команді «Олімп» місто Київ кращий гравець Коцюбайло Євгеній. Кращий гравець команди міста Київ «Оболонь» Ткаченка Дмитро. Кращий гравець дитячо-юнацької спортивної школи міста Бахмач Науменко Владислав. Кращий гравець дитячо-юнацької спортивної школи міста Глухів Захлібаєв Микола. І кращі гравці в номінаціях. Номінації нападник, кращий гравець, футболіст дитячо-юнацької спортивної школи міста Прилуки Ковтун Дмитро. Кращий воротар. Воротар команди дитячо-юнацької спортивної школи міста Глухів Бабак Максим.
кращий захисник, гравець футбольної команди «Олімп» міста Київ Нечаєв Артем. Кращий півзахисник – це гравець дитячо-юнацької спортивної школи міста Бахмач Прокопенко Євген. І кращий гравець турніру «Конотопська весна 2019» серед команд юнаків 2005 року народження, гравець дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Мамішвілі місто Конотоп Кравченко Олександр. Третє місце в нашому турнірі посіли футболісти дитячо-юнацької спортивної школи міста Глухів. Будь ласка, Глухів, виходьте. Вітаємо бронзових призерів турніру з футболу «Конотопська весна 2019» серед команд юнаків 2005 року народження. Друге місце посіли футболісти дитячо-юнацької спортивної школи міста Бахмач. Будь ласка, футболісти. І переможцями турніру «Конотопська весна 2019» стали футболісти Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Мамішвілі. Шановні батьки футболістів 2005 року народження, вітаємо вас з перемогою!